Ну що, в новий рік, як бачите, я тут далі трошечки мандрую, так вже виходить, тому будуть записи новин з всяких різних місць. Ребятоньки, а ви колись грали в гру Escape from Tarkov? Да-да, я бачив багато ребят, які стрімили її. Так от, ігра-та руснява. Руска курва! Геймдизайнер-та руснявий, розробки-та руснявий. І ви знаєте, що вони зробили? В нових анонсах ці засранці показали солдата ЗСУ, якому гравець оцього Escape from Tarkov показує середній палець. Ви знаєте, що робити. Грати в російське лайно категорично заборонено. Друга новина. В Україні з квітня запрацює е-резидентство. Е-резидентство – це електронне резидентство, за допомогою якого не громадянин України і не людина, в якої є не пасивний дохід в Україні, може оформити собі е-резидентство. Ця штука крута тим, що можна буде зареєструвати компанію як ФОП третьої групи, фізична особа підприємця або, як у народі кажуть, ФОП, платити 5% податків або 15%, якщо ви там зайшли за рамки. Коротше, така ж сама крута штука, яка є в Естонії, здається, в Латвії є така ж фігня, а тепер можуть і в нас відкривати. Ну чим не прогрес? Це ж чудово. І третя новина. Тут Binance недавно розказали, чому не змогли запустити криптовалюту в дії. Тізер із-за того, що законодавство ще не прийняло всі регуляторні акти, а також те, що вони хочуть продовжувати спонсорувати програму IT Generation, що, в принципі, чудова новина, але перед тим, як записувати школу програмування по IT Generation, подивіться отут от нас відео, де я критикував, коротше, там ще й коменти прикольні, в общем, ознайомтесь. Да-да, це п'ятниця, а це саме час для суб'єктивних новин в цьому новому, господи, 2023 році. А перед тим, як перейти до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Зразу починаємо новини з Фейсбука. Да, Фейсбук, ми про нього не забули. В Фейсбуці йдуть широченні баталії, чи поновлювати Дональда Трампа на платформі. В Дональда Трампа там було до хрена мільйонів підписників на Фейсбуці, а також на Інстаграмі. І от після цього, як були райоти на Білий Дім, коли вони підняли бунти на Білий Дім, влетіли в Білий Дім, і, коротше, от пам'ятаєте ту всю штуку, коли Трамп не виграв вибори, Трампа звинуватили в тому, що він підбурював людей робити це, і закрили на всіх платформах. Причому реально його закрили там і на Твічі, і на Фейсбуці, і на Інстаграмі, і в Твіттері, везде. І першим дзвіночком став наш любимий Ілон Маск, який вирішив, ну що ж, я його reinstate, і відновив аккаунт Дональда Трампа. Хоча він там ніфіга не постить, і, в принципі, продовжує постити в своїй соціальній мережі, яка називається True Social. Я її відверто не бачив, але, ну, і вона звучить, ну, так, ну, коротше, і там ще Дональд Трамп постить. Так от, в Фейсбуці обсуждають, чи треба його повернути на платформу. Сказали, що винесуть рішення через декілька тижнів, тому що це, ну, не так просто, тому що, ну, Дональд Трамп, ей. Але зібрали величезну групу людей, які будуть це обсуждати, якимось чином доносити це до публіки. При цьому сказали, що навіть якщо відновлять Дональда Трампа, якщо він далі буде робити всяку херню, то його знов закриють. Ну, я не знаю, чи є сенс в тому, але от бачите, як ця демократія працює. Спочатку обсуждали і закрили, тепер обсуждають і відкриють, і думаю, що закриють його знов. Ну, бо дивлячись на те, що Дональд Трамп виписує з деяких джерел, то, бляха, дід вообще поїхав. Друга новина. Тільки початок 2023 року, а ми вже починаємо обговорювати, що буде в новому айфоні, який вийде в вересні 2023-го. Да, до айфона ще 9 місяців, а ми вже целухи обговорюємо. Так от, люди, в принципі, були плюс-мінус розочаровані тим, що є в iPhone 14, тому що він, ну, дуже сильно схожий на iPhone 13. Бо там, в принципі, трошечки камера краще, новий чіп, і ну, от, стабілізація там вообще огонь, і я про те все дуже круто. Але от кажуть, що в iPhone 15, по-перше, навіть в дешевих моделях iPhone і iPhone Plus, 15, звичайно, будуть три камери, і камера буде краще. Також вони получать новий чіп А16. А от з Pro-версіями, які, кажуть, будуть тепер назватись Ultra, бо, ну от, бачите, Apple вирішили додати ще в лінійку своїх продуктів слово Ultra, там має бути навіть телескопічна камера, яка дасть нам аж 6-кратний оптичний зум. Да-да, якщо хто не знає, то оці великі зуми, це, в принципі, програмно. Воно просто фоткає, а потім кропає, і потім нейронки обробляють. Але буде аж 6X, ну,
Я насправді не знаю, чи це потрібно, але також ходять чутки, що буде USB-C, хоча з іншої сторони, коли от в минулому році ми вам розказували, що iPhone буде змушений перейти на USB-C, тому що в Європейському Союзі прийняли такий закон, дуже багато людей почали говорити, що ну напевно USB-C не буде, а буде оця от безконтактна зарядка. Проблема безконтактної зарядки в тому, що вона дуже повільна і в принципі в неї досить невеликий КПД, тому я думаю, що все ж таки телефони вийдуть з USB-C. І це не тому, що Apple розщедрились, а тому, що Євросоюз сказав їм так зробити. І також чутки нам кажуть, що тепер оцей зовнішній корпус, він буде не з сталі, а буде з титану. Ну що ж, поживемо, побачимо. В вересні в 2023 році всі володарі iPhone 14 будуть чути цю шуточку, що тепер твій iPhone перетворився в тикву, а користувачі Android будуть говорити: «Це ж було вже». Суб'єктивні новини. Ну що, ми з тобою не бачили з минулого року. Я так скучав по тому, що можу підготувати для тебе новини. Тому якщо ти поставиш свій лайк, я зможу показати ці новини більшій кількості людей. Бо так, бляха, штучний інтелект від того клятого Ютуба працює. Тобі не важко, мені приємно, і штучний інтелект буде знати, що робити. Третя новина. Ми згадали Ілона Маска, а значить треба згадати Твіттер. На Твіттер подають в суд. На Твіттер подають в суд величезна кількість компаній. І одна з компаній – це компанія, яка здавала їм в оренду офіс. До речі, я тільки сьогодні знав, що в Твіттера був офіс там, де офіс компанії, в якій я працюю. І що? Ну і от, значить, от в цьому, в цій будівлі вже давним-давно Твіттер не платить свою оренду. Вже кажуть, що винен приблизно 140 тисяч доларів, і лендлорд цього приміщення подає на компанію Twitter в суд і каже: «Віддавайте, курва, гроші». Також відомо, що декілька інших компаній, які давали сервіси компанії Twitter, там всякі таксі, доставка їжі і так далі, також не отримали ніфіга грошей і хочуть подавати в суд на Twitter. Або вже подав. Twitter поки мовчить, і невідомо, хто буде відповідати, тому що Ілон Маск, коли прийшов і вирішив урізати касти на Twitter, він звільнив дуже велику кількість людей, і причому звільнив дуже велику кількість адвокатів. Цим будуть займатися адвокати з однієї з його компаній, або там Tesla, або SpaceX. Ну, але ясно, що вони там не знають всіх документів, і воно все буде довго. Ніхто, в принципі, не очікував, що Ілон Маск, коли хотів зробити Twitter прибутковим, буде не платити іншим компаніям, які дають різного роду сервіс для компанії Twitter. Ну, Ілон, можливо, на Марсі, коли ти туди полетиш, так робиться, а на проклятій землі все ще треба платити за оренду. Таке життя. Четверта новина. Пам'ятаєте, декілька кітчен-нердів я говорив про ChatGPT. ChatGPT – штука, яка могла генерувати якийсь програмний код. Але він генерив всяку фігню, ну, іноді нормальну, іноді фігню, але він з таким виглядом, що ти навіть не міг зрозуміти, що він десь там прибрехує або десь там помиляється. Але тут два тіпа в Стенфорді зробили невеличкий ресерч, в якому взяли і видали деяким інженерам. Інженерів набрали від інженерів-початківців до досить крутих інженерів, які вже довго в індустрії, і дали їм, ну, по суті, вони їм дали Copilot. Це гітхабовська тула, яка також допомагає нам в програмуванні. І попросили їх запрограмувати деякі задачки, які тим чи іншим чином пов'язані з комп'ютерною безпекою. Що ви думаєте? Нагенерили такої херні! Так же стало, що наразі штучний інтелект генерить код, який дуже вразливий до помилок безпеки. Тобто, якщо буде якась хакерська атака, і ви напишете код з допомогою там того ж самого Copilot, то, скоріш за все, Copilot клав хер на хакерів і на кібератаки, і код, який буде згенерований, він не розрахований на це. В принципі, самі дослідники кажуть, що інженерів, яких вони набрали, вони також не дуже знаються там з основами кібератаки, з основами кібербезпеки, і тому невідомо, чи люди, які пишуть код з допомогою штучного інтелекту, або люди, які пишуть самостійно, але без знань основ безпеки, напишуть різний код. Тому що, ну, самі знаєте, ви самі дофіга багів створили, тому штучний інтелект може просто працювати точно так же, як і ви. Але з іншої сторони, знайшли ще одну таку штуку, що штучний інтелект дуже часто використовує
куски коду, які, до прикладу, в Quake, як ви знаєте, гра це опенсорснута, але код її заліцензований. Або він може брати код з різного роду книжок, аля Thinking Java і так далі. А цей код також це комерційна власність цієї компанії, яка або випустила книжку, або в даному випадку від Quake, це, здається, досі ID Software. Можливо, вже хтось інший. Ну, але так, штучний інтелект клав хер на ліцензії, клав хер на захист коду цими ліцензіями. Тому що, знову ж таки, я підкреслюю, що навіть open source код може бути захищений ліцензією, ви не можете просто видерти цей кусок і використовувати своєму продукту. Тому ви, крім того, коли генерите код за допомогою штучного інтелекту, мало того, що у вас дирці в безпеці будуть, так ви ще можете самі того не очікувати, взяти якийсь комерційний код, за який вас також можуть здрючити. І також ці ж самі дослідники кажуть, але штучний інтелект, в принципі, дуже окей для того, щоб писати утилітарні функції. Все те, що ми вам казали в попередніх випусках, але вони за це гроші получають. Так що, слухайте, ну ми ж та вам не пургу гоним. Суб'єктивні новини. І хоча ми розказуємо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не можна забувати, що в Україні йде великомасштабна війна Російської Федерації. Тому допомагаємо волонтерам, допомагаємо ЗСУ і, якщо можемо, підіймаємо економіку нашої країни. А якщо маєте вільні гривні, то от наша баночка, на яку ми збираємо і допомагаємо різного роду бригадам. Тільки разом переможемо. І остання новина на сьогодні з Китаю. Да, з Китаю. В Китаї компанія Baidu каже, що кількість запросів на віртуальних людей з кожним роком все зростає і зростає і зростає. А з покращенням технологій для створення віртуальних людей їх ціна падає. Так, зараз ціна за віртуальну селебріті може вам вартувати від приблизно 3 тисяч доларів до 14 тисяч доларів. А для чого Virtual People? Да, Virtual People – це точно створені персонажі, які заміняють блогерів, телеведучих, тіктокерів, співаків і так далі. Тож тепер, якщо компанія хоче мати свого інфлюенсера, вона не шукає блогера, а може запрограмувати свого. І таких все більше і більше. Деякі мережі кажуть, що в них вже до 500 000 віртуальних інфлюенсерів, які ведуть свої блоги, щось там розказують і, в принципі, привертають увагу великої кількості реальних людей. Для чого це робиться? Ну, робиться це, в принципі, з двох причин. Перше, шукають scandal-free інфлюенсер. Тобто, якщо ви знаєте, що є якийсь інфлюенсер, він завжди десь там обісреться. Для мене одною з найбільшої радості в житті, одним з найбільших змістів є туса. Або обісреть кровать свого чоловіка. Може набухатись, може попасти в аварію, а може сказати щось там про Гітлера і так далі. Тобто, реальні люди набагато гірші, ніж віртуальні інфлюенсери для бізнесу, тому що, ну, вони поступають як реальні люди. А от віртуальний інфлюенсер буде робити все, що ви йому скажете. І при цьому за ним може стояти величезна організація, яка буде писати йому тексти, пісеньки, перевіряти, як це буде впливати на різного роду групи. Коротше, немає з ним ніяких проблем. І по-друге, для компанії віртуальні інфлюенсери прикольні, тому що вони нікуди від них не підуть. Не буде так, що він з кимось там посварив і пішов в іншу компанію. Ні, віртуальний інфлюенсер належить саме компанії, яка його створила. Тому те, що я давним-давно боявся, воно все швидше наступає нам на п'яти. Я спочатку був інженером, і тут штучний інтелект каже, а я вмію писати краще. Став блогером, так тепер бляха віртуальних блогерів роблять. Скоро вообще залишимось без роботи. А на цьому все, моє найкраще в світі катани. Дуже-дуже радий вітати вас в цьому новому році. Цей рік має бути переможним і в нас має бути велика кількість радості для того, щоб, ну, поділитися один з одним. Тому, як завжди, лайк, підписка, дзвіночок. А можливо, навіть ставайте нашим патроном. І найголовніше, не хворійте мені і вірте в ЗСУ. Суб'єктивні новини.